майбутньому планую надалі займатися спортом, тому що це вже стиль життя. Без цього я не уявляю себе далі. Це справа мого життя і моє ремесло в даний момент. Але зараз у нас в країні тяжка ситуація, склалася надзвичайно. До нас прийшов ворог, який хоче забрати у нас все те, що ми мали до цього. І кожному українцю зараз тяжко, але я вважаю, що кожен українець свідомий має якось допомагати нам у цій війні тим, чим може. Хто може це робити на фронті, той повинен йти і робити це на фронті. І безумовно, це люди-герої, які ризикують життям найбільшою цінністю, яка дана нам взагалі від наших батьків. Є люди, які залишаються в тилу, є ті люди, які з певних причин не можуть воювати. Да? Є жінки, є волонтери, але я вважаю, що кожен має проявляти свою причетність і брати участь в подоланні ворога і захисті нашої рідної землі, тому що ми не прийшли ні до кого зі зброї, ми нікого не вбивали, а гинуть невинні, гинуть діти. Особисто я звик воювати в ринзі, і для мене кожен бій, я налаштовую себе як на війну. Але в ринзі все відбувається за правилами. Є суддя, є рефері, і немало важливий фактор є повага до свого суперника. Але от зараз у нас війна, і в війні, в цій війні, навіть є Женевська конвенція, якою передбачені певні правила війни. Але зараз ворог навіть не відповідає цій Женевській конвенції. Це просто варвари, які просто роблять безчинство, я не знаю. І з ними розправа має бути така ж сама. Тому мною і моїми товаришами, моїми побратимами було прийнято рішення, ми створили добровільче формування перед від'їздом. Поки мене не було, вони займалися організаційними питаннями. Це добровільче формування називається «Легіон». До речі, в клубі, якому я займався, також «Легіон» називається. І це все так виникло спонтанно, ми не підлаштовували одне під інше. Назва була запропонована зовсім іншими людьми, які не мають відношення до спорту. І поки я був відсутній, 2 місяці, повторюсь, друзі займалися організаційними питаннями, товариші. І зараз вже це добровольче формування функціонує. Зараз вже вони проходять виправку, вишкіл військових, здобувають певні навики, тому що в війні, так само як і в спорті, перемагають ті, хто більш підготовлені, ну, звичайно, більш оснащені. Але без підготовки і правильних навиків нам не здолати ворога. Хоча дух українців на найвищому рівні знаходиться і завжди був і буде. І наш народ зробив свій вибір, своє волевиявлення. Він захищає свою незалежність і право на існування. Тому кожен свідомий українець має підтримати цей вибір, має показати свою приналежність до перемоги. Тому я зараз буду займатися особисто розвитком цього громадського добровольчого формування. Будемо розвиватися, вдосконалювати свої навики, як військові, так, медичні, все, що може знадобитися в подальшому нам в боротьбі з ворогом. Ну, паралельно буду займатися своєю справою спортивною, тайландським боксом, тому що без цього, як я вже сказав, не уявляю свого життя.